біля пам'ятника засновникам Києва вирує фестивальна атмосфера. Тут понад 100 ретро-мотоциклів та автомобілів різних марок і моделей. Машина 1938 року, модель Mercedes D770. Було випущено їх небагато, десь там до 90 штук. Це дуже цікаве авто. Така авто була у Елвіса Преслі. У нього було дуже багато автівок. Ну, це була улюблена, вона як мрія. Знаєте, така розова мрія. А ця машина – справжня мрія режисерів голівудських бойовиків антиутопії. Її за власним проєктом власник збирав по частинах. З різних машин, з різними ідеями, багато було переділено. Ну, вийшло як би таке, що вийшло. Схожість є безумному Максу. Ну, поки що обійдемося без пил, там, і без ножей, огней. Сьогоднішню зустріч любителів ретротехніки влаштував Київський міський автомотоклуб, аби допомогти українським воїнам. На зібрані кошти організатори хочуть купити безпілотники для наших захисників. Основний посил – це збір донатів, коштів, тому що з нашої тусовки хлопці воюють. І дуже потребують, всі зараз. І по-друге, трошки позитиву сьогодні, якось соціально-психологічна реабілітація, щоб люди все ж таки якось, життя продовжується. Благодійний захід зібрав людей із різних куточків України. Сімейний екіпаж Ігоря у складі його брата та сина прибув із міста Буерка на Київщині. Це зараз взагалі актуально. Ну, яким тільки можна, хто чим може. Я вже пенсіонер, мене я не піду на війну, але я можу так, я допомагаю так. Тому це навіть не говорюється. Нагода побачити історичні автомобілі та мотоцикли була не лише у відвідувачів фестивалю. Головна його частина – заїзд. Визначеним маршрутом, з урахуванням правил дорожнього руху, машини проїхали вулицями Києва. Військові є теж співорганізатором цього заходу. Вони кажуть, от зараз ми кожен день живемо війною, але треба перезагружатися. Це дуже важливо. Ретро-ралі організатори провели вперше за довгий час, але планують зробити захід щорічним. Анатолій Журавльов, Дмитро Курченко. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».